життя цікаве, знаєш. Так і буде, Олена. Як ми з'їжджати будемо. Зараз нам ці весла, а зараз діставайте весла. І грибі. Okay, so here on the bus we have 6 emergency exits. Okay, 2 doors and 4 windows. 2 windows here and on the 2 sides. And a hammer, but don't break now, please. Also im Bus haben wir 6 Notausgänge, 2 Türen und 4 Fenster. 2 oben und hier links und rechts. Und auch die Hammer, aber nicht zerstören jetzt, bitte. A buszban 6 vízkijárat van, 2 ajtó és 4 ablak, 2 fölül, meg itt 2 oldalt, meg ugye van kalapácsunk is, de most nem ér kitörni az ablakokat. We have life jacket under you, okay? Wir haben Rettungswette auch unten. Ugye a mentőmellények az ülések alatt található. Can we go? Können wir fahren? Mehetünk? Okay. Оленка, що ми зараз будемо робити? Оленка дуже цікаво, як ми будемо пірнати. Зараз будемо дивитися. Что, где, когда? Выставлять меня и будем что такое играть. Ю-ху! Тут як фільм «Нікуди», знаєш? Ленка, встань, дивись. Степаня страшніше літати, чи плести на автобусі. Ну що, у нас живеш?